У Шпанові власник будинку, що на вулиці Коротка, не може добитися від сільської ради оформлення субсидії. Розповідає, усе через плутанину з адресами. Ще у 2015 році він дізнався, що його сусід зареєстрував свій будинок за тим же номером, що й у нього. От тільки, зазначає, будинок номер 9 рішенням Шпанівської сільської ради 1986 року присвоєно йому, а не сусіду. Так як мій будинок є п'ятий, то номер відповідно 1, 3, 5, 7, 9. Номер 9. Правильно, я з цим згідний, ніяких проблем не маю. Значить, ці будинки, які переді мною, от вони є, вони були якась до визначення адреси, на день визначення адреси, і на сьогоднішній день всі ці будинки. Крім того, у свідоцтві про право на спадщину за заповітом у чоловіка стоїть адреса Коротка, 9. Натомість для оформлення субсидії у сільській раді його просять змінити адресу. І замість 9-го будинку зареєструвати, що проживає у 7-му. Сім будинок має оцей сірий, оцей з комином. Цей будинок має номер 7. Тож є рішення сільської ради, є рішення райвиконтому і БТІ, що цей будинок є номер 7. Але у сільській раді стверджують, що цей будинок зареєстрований за номером 5, а не 7. Більше того, упродовж 1978 року рішення щодо впорядкування поштової адреси Борису Кухару Шпанівська сільська рада не надавала. Зараз я маю перед очима копію паспорта Кухара Бориса Лаврентійовича, де зазначено поштову адресу село Шпанів, Коротка 7, 5 травня 78-го року. Хоча є виправлення, не знаю, з чим це пов'язано, але біля номера 9 є виправлення коректором. Разом з тим, з метою впорядкування адреси, Борис Кухар звернувся до суду. Але у задоволенні позову усі три суди йому відмовили. Як пояснює адвокат Катерина Панчелюга, присвоєнням адреси займається виконавчий комітет сільської або селищної ради. В цій ситуації, якщо чоловік сумнівається і він вважає, що його адреса неправильна, то він може її змінити, подавши відповідну заяву до органів місцевого самоврядування і вказавши підстава зміни адреси, в нього буде впорядкування адрес. Цікаво, що сусідом Бориса Кухара є його брат Ярослав Семенюк. І суперечки між ними тривають уже давно і не лише через номер будинку. Сусідами вони стали у 1972 році, коли Ярослав придбав будинок, що розташований поруч. Хатинка та стара, ми звернулися, чи можна нам побудувати. Так, і нам, у мене є тут дозвіл на будівництво. От, в лютому 90-го року нам дозволили, в мене всі документи є. З 98-го року нам вже дали цей поштову адресу Коротка 9. Як зазначає жінка Ярослава Семенюка Олександра, усі документи в них оформлені саме на вулицю Коротка, 9. А їх родич та сусід Борис Кухар зробив собі адресу у 1978 році Коротка, 9, зловживаючи своїм службовим становищем. Що ж до поруч розташованого будинку, має усі докази, що зареєстрований він під номером 5. Я, Похилюк Марія Яківна, голова домогосподарства, підтверджую, що мені належить, от, що я проживаю з сином і з його сім'єю в житловому будинку номер 5 по вулиці Коротка, 5 в селі Шпанів Рівненського району. От то, що він показував, що каже, це цей Коротка 7, то це жіночка домовласниця підтверджує, що тому, що вони проживають 5, а цей, що непридатний, 5А. З цього виходить, додає, що будинок Бориса Кухара розташований на вулиці Коротка 7, а не 9. А на рахунок субсидії у сільській раді йому радять впорядкувати поштову адресу. Тобто зареєструвати свій будинок під номером 7. І тоді у нього буде шанс претендувати на оформлення субсидії. Ольга Мосійчук, Олександр Бойко. Новини Рівного.